І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла, а саме електропостачання не буде з 9 до 14 години за адресами вулиця Багата, вулиця Танцорова 4 і 6, Руська 18 та вулиця Маркіяна Шашкевича 9. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої допомоги в області 447 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу був 181 виклик і госпіталізували 42 людей. За ніч у місті було 69 викликів і госпіталізували 19 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Люди зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Вікторія Андріус. Цієї доби на Тернопільщині сталося 5 пожеж. У селі Слобідка Теребовлянського району горіла дерев'яна альтанка площею 24 квадратних метри. У селі Шибелин Бережанського району зайнялася сажа в димоході житлового будинку. У Васильківцях Гусятинського району сталася пожежа в кімнаті на другому поверсі житлового будинку. У селі Новосілка Бучацького району горіло вагове приміщення на підприємстві. Вогонь знищив покриття на площі 10 квадратних метрів, вікно та двері. Рятувальники полум'я загасили, травмованих не було. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. За добу у Тернополі народилося 22 діток. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 дівчинки, повідомила черговий акушер Надія Жируха. А у пологовому будинку ще на масиві Сонячний є 19 новонароджених, 6 дівчаток і 13 хлопчиків, розповіла дитяча медсестра Марія Савіцька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І цю позитивну новину ми раді завжди повідомляти вам на завершення, щоб побажати також хорошого настрою.